Причини лікувальної невдачі. У цьому відео ми розглянемо причини лікувальної невдачі у людей, які живуть з ВІЛ. Багато факторів, пов'язаних з лікувальною невдачею, однакові як для дітей і підлітків, так і для дорослих. Зараз ми звернемось до загальних причин, актуальних для всіх вікових категорій. А у наступних відео викладемо додаткові міркування, що стосуються дітей і підлітків. Для профілактики лікувальної невдачі спочатку нам потрібно зрозуміти її основні причини. Найпоширенішою причиною лікувальної невдачі є відсутність прихильності до АРТ, але також існують і додаткові фактори, які потрібно враховувати. Ми детально розглянули всі заходи з управління прихильністю до АРТ серед усіх вікових груп пацієнтів у курсі «Прихильність до АРТ та отримання в лікуванні». Профілактику лікувальної невдачі слід починати під час першої зустрічі з родиною чи підлітком, бажано при встановленні діагнозу ВІЛ-інфекції. Якщо ми чекатимемо, поки в сім'ї з'являться проблеми з прихильністю або відновиться реплікація вірусу, ведення випадку стане набагато складнішим. Наприкінці цієї сесії ви зможете встановити поширені причини лікувальної невдачі та описати основні причини низької прихильності. Що є причинами лікувальної невдачі? Для більшості пацієнтів це низька прихильність. Якщо пацієнт не приймає всі призначені дози АРВ-препаратів щодня, це призводить до низької концентрації препаратів в організмі. Реплікація вірусу при низьких рівнях препаратів сприяє розвитку резистентності вірусу до ліків і веде до лікувальної невдачі. Ми також повинні знайти й інші причини лікувальної невдачі. Деякі пацієнти інфіковані вірусом, який вже має стійкість до АРВ-препаратів. Це в першу чергу стосується ненуклеозидних інгібіторів зворотної транскриптази, таких як ефавіренс та невірапін. Ці препарати мають низький бар'єр резистентності, оскільки лише одна мутація вірусу може призвести до високого рівня резистентності до них. Донедавна ненуклеозидні інгібітори зворотної транскриптази були частиною більшості схем АРТ, і рівні резистентності до цієї групи препаратів зростали в усьому світі. Це підвищує ймовірність того, що людина може бути інфікована вірусом, який вже має резистентність до призначеної схеми АРТ. Оскільки невірапін – все, що використовується для профілактики та раннього лікування немовлят, які зазнали контакту з ВІЛ, набута резистентність може знизити ефективність їх лікування. Інгібітори перенесення ланцюга інтегрази, зокрема долутегравір, мають високий бар'єр до резистентності. Наразі повідомлень про випадки передачі вірусу, резистентного до долутегравіру, немає. Однак це може змінитися зі збільшенням його використання, тому постійне спостереження є важливим. Існують інші причини, через які у пацієнта може бути недостатній рівень препарату, навіть при повній прихильності. Для профілактики лікувальної невдачі ми також повинні враховувати таке. Перше. Чи отримує пацієнт правильну дозу АРВ-препаратів? Це особливо важливо для дітей, оскільки дози для них потрібно коригувати по мірі зростання. Навіть із дозуванням АРВ-препаратів в діапазоні ваги для найменших дітей, немовлята можуть проходити через 2 або 3 діапазони ваги на першому році життя. Це означає, що їм потрібні частіші планові візити до лікаря для коригування дози препаратів, ніж дітям старшого віку та дорослим. Ще одна причина, чому дитина може не отримати правильну дозу, полягає в тому, що їй не дають усієї призначеної дози. Наприклад, якщо диспергові таблетки не повністю розчинені або контейнер не повністю промитий. Або якщо старша дитина отримує подрібнені таблетки і частина дози розсипається.
Друге. Що може заважати засвоєнню ARV-препаратів? Можливі випадки хронічної діареї або блювання. Немовлята можуть бути особливо сприйнятливі до хронічної діареї, спричиненої ВІЛ-інфекцією або захворюваннями, не пов'язаними з ВІЛ, наприклад, алергією на харчові білки. Хронічна діарея може вплинути на засвоєння ARV-препаратів. Кілька ARV-препаратів, таких як зидоводин і рідка форма лопінавіру, підсиленого ретонавіром, можуть викликати блювання. Загалом ми рекомендуємо практику повторного прийому препарату у разі блювання у дитини протягом 30 хвилин після прийому дози. Однак це може бути важко зробити. Немовлята та маленькі діти також можуть виплюнути ліки, якщо їм не подобається смак. Третє. Чи є взаємодії між ліками, які можуть знижувати концентрацію ARV-препаратів? Пацієнт може приймати мінеральні добавки або антациди одночасно з долутегравіром. Пригадайте, є кілька добавок, які можуть перешкоджати засвоєнню долутегравіру, включаючи залізо. Важливо розповісти сім'ям про ці можливі взаємодії. Однак описані вище ситуації не так часто стають причиною невдачі АРТ. Швидше за все, причина полягає у низькій прихильності. Недостатньо знати, що низька прихильність майже завжди є причиною лікувальної невдачі. Нам потрібно зрозуміти основні причини низької прихильності, щоб вирішити ці проблеми до того, як лікування стане неефективним. Подумайте, з вашого досвіду, якими є найпоширеніші причини проблем із прихильністю у пацієнтів? Зупиніть відео та сформулюйте відповідь. Після цього продовжуйте перегляд. Виконуючи завдання до цієї сесії, ви ознайомилися з національним стандартом підтримки прихильності до АРТ та отримання в лікуванні. У додатку 11 наведено фактори, пов'язані з низькою прихильністю до АРТ. Вони згруповані в три категорії – фактори пацієнта, фактори ARV-препаратів та фактори системи медичної допомоги. Інформація у додатку здебільшого присвячена проблемам дорослих із ВІЛ. Однак ці самі фактори впливають на підлітків. Оскільки діти у вживанні ліків залежать від опікунів, ці ж фактори можуть вплинути на здатність опікунів бути послідовними, коли вони дають ARV-препарати дітям. Розгляньмо кожен фактор із додатку 11, починаючи з факторів пацієнта. Стигма та розкриття статусу є критичними факторами, які впливають на пацієнтів. Якщо хтось приховує свій ВІЛ-статус від людей, із якими живе, йому буде дуже важко щодня приймати таблетки або давати своїм дітям ARV-препарати. Стигматизація та нерозкриття статусу також заважають людям отримати психосоціальну підтримку. І навіть без стигматизації деякі люди не мають підтримки від людей, які б допомогли їм із прийомом препаратів або наданням ліків своїй дитині. Або вони можуть не мати доступу до послуг рівний рівному, як форми підтримки. Ще одним фактором, пов'язаним із пацієнтом, є зловживання алкоголем або пар, які заважають прихильності. Крім того, якщо людина має депресію чи іншу психічну хворобу, їй буде важко пам'ятати про АРТ, або у неї не буде мотивації її приймати. Післяпологова депресія у матерів може вплинути на їхню здатність давати АРТ своїм немовлятам. Ми хвилюємося за дорослих пацієнтів на пізній стадії ВІЛ, тому що вони частіше страждають від нейрокогнітивного розладу, пов'язаного з ВІЛ. Іноді його називають ВІЛ-деменцією. Він також порушує пам'ять. Хоча це менше стосується нещодавно інфікованих підлітків,
підлітків з перинатальним ВІЛ, особливо якщо вони не почали лікування в дитинстві, можуть мати пов'язані з ВІЛ когнітивні проблеми. Хаотичний спосіб життя без постійного розпорядку дня також ускладнює режим прийому таблеток. Мало хто з підлітків має постійний розпорядок дня. Безпритульність є прикладом ситуації, коли дуже важко дотримуватися розпорядку дня і складно пам'ятати про постійний прийом таблеток. Навіть якщо людина має усталений розпорядок дня, зміна цього розпорядку може призвести до низької прихильності. Зміна розпорядку перериває звичку приймати таблетки. Вона не обов'язково є негативною. Наприклад, молода людина може почати навчання в університеті. Подорож – це ще одна ситуація, коли повсякденна рутина переривається, і залишатися прихильним може бути складно. Іноді пацієнти не можуть прийняти діагноз ВІЛ-інфекції і не вважають, що потребують лікування, якщо почуваються добре. Це може бути наслідком низького рівня обізнаності про ВІЛ. Інформування про ВІЛ також є системним фактором, який ми обговоримо. Вагітність також може вплинути на прихильність. Вагітна дівчина-підліток може відчувати пов'язану з вагітністю нудоту та блювання, що може завадити прийому таблеток. Тепер розгляньмо фактори ARV-препаратів, які можуть заважати прихильності. У минулому побічні ефекти були основною причиною низької прихильності. Однак у нових схемах на основі інгібіторів перенесення ланцюга інтегрази побічні ефекти зазвичай мінімальні. Тим не менш, важливо попередити пацієнтів на початку, що вони можуть відчувати незначні побічні ефекти протягом тижня або двох після початку прийому терапії. Йдеться про головний біль, нудоту або проблеми зі сном. Але побічні ефекти минають, якщо продовжувати приймати таблетки належним чином. Через занепокоєння у зв'язку з прийомом АРТ багато підлітків пов'язують всі нові симптоми з дією ліків. Їм слід порадити одразу звертатися до лікаря при будь-якій проблемі, але не припиняти лікування. Дотримання прихильності може бути важчим, якщо пацієнту призначена схема з великою кількістю таблеток або якщо йому доводиться приймати АРТ двічі на день, наприклад, зедоводин або лопінавір, підсилений ретонавіром. Введення ліків дітям створює додаткову проблему, оскільки препарати у формі рідини дають двічі на день. Рідкі форми часто вимагають охолодження, що ускладнює зберігання. Застосування рідкої форми лопінавіру, підсиленого ретонавіром, супроводжується багатьма незручностями, оскільки вона вимагає охолодження, приймається двічі на день і має дуже неприємний смак. Схеми, які мають вимоги до харчування або харчові обмеження, створюють ще одну перешкоду для прихильності. Ефавіренс слід приймати надче серце, інгібітори протеази слід приймати під час їжі. Ці вимоги ускладнюють щоденне застосування схеми. Деякі взаємодії між ліками знижують прихильність. Наприклад, дулутегравір не можна приймати одночасно з мінеральними добавками або антацидами. Людина на схемі з дулутегравіром повинна переконатися, що між прийомом АРТ і мінеральної добавки пройшло кілька годин. Перейдемо до факторів системи надання медичної допомоги. Іноді пацієнти мають низьку прихильність через погані стосунки зі своїм лікарем. Пацієнти можуть не довіряти своїм лікарям або не бажати дотримуватися їхніх рекомендацій. Це може бути пов'язано зі ставленням деяких медичних працівників до ЛЖВ. Системним чинником є також недостатня обізнаність щодо ВІЛ. Якщо пацієнтів не консультували щодо ВІЛ-інфекції та АРТ, вони можуть не розуміти їх важливості чи наслідків низької прихильності. Медичний заклад може не мати стратегії формування та підтримки прихильності або не мати можливості надати психологічну та соціальну підтримку.
Якщо медичний заклад не має можливостей або систем для адекватної оцінки та управління психічним здоров'ям пацієнтів, це може вплинути на їхню прихильність. Відсутність пацієнт-орієнтованого підходу може призвести до низької прихильності. Наприклад, відсутність доступу до інтегрованих медичних послуг, коли пацієнту доводиться переміщатися між кількома відділеннями чи установами, незручність отримання медичної допомоги може заважати прихильності. Вартість лікування також може бути проблемою. Навіть якщо пацієнти не платять за консультацію чи АРТ, нам слід враховувати інші витрати, наприклад, на деякі дослідження, поїздку до клініки, інші ліки. Крім того, існують альтернативні витрати, такі як час, що витрачається на дорогу до клініки та назад, очікування в черзі на прийом, тобто час поза роботою чи навчанням. Відстань до медичного закладу також може заважати прихильності. Враховуємо вартість поїздки на транспорті, час, витрачений на дорогу, і взагалі транспортні незручності. Іншим фактором є обмеження в ланцюжку постачання АРВ-препаратів, які стосуються не лише відсутності ліків, а й низького рівня запасів, через які пацієнт може отримати ліки лише на місяць. Необхідність частих візитів до клініки пов'язана з пропуском прийому таблеток. Коли медична інформаційна система не підтримується або не функціонує належним чином, ми втрачаємо певні функції МІС для підтримки прихильності та отримання в лікуванні. У наступних сесіях ми докладніше розглянемо профілактику та боротьбу з низькою прихильністю у дітей та підлітків. Підіб'ємо підсумки. Профілактику лікувальної невдачі слід розпочинати в момент постановки діагнозу ВІЛ-інфекції та продовжувати після початку АРТ. Розуміння основних причин низької прихильності має вирішальне значення для запобігання лікувальної невдачі. Ці основні причини можна класифікувати як фактори пацієнта, фактори АРВ-препаратів та фактори системи надання медичної допомоги. Лікувальна невдача майже завжди спричинена низькою прихильністю. Лікувальна невдача також може бути наслідком набутої резистентності до ліків, взаємодій між ліками, поганої абсорбції, неправильного дозування. Розуміння причин лікувальної невдачі та низької прихильності є першим кроком у профілактиці її розвитку.